Всім привіт! Я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні я вам покажу найпростіший варіант приготування креветок. Ми їх просто посмажимо з часничком у вершковому маслі. Буде дуже смачно. Спочатку потрібно подрібнити нам часничок. Я беру багато чеснику, бо ми полюбляємо, щоб було чесниково. Також буду додавати гострий перець. Нарізаю його тонко. Далі переходжу до смаження. Розігріваю сковорідку. На сковорідку рослинну олію та шматок вершкового масла. Нехай масло розтопиться трішки. Поки розтоплюється масло, можна додати сюди чесник та перець. Нехай прогрівається. Коли чесничок почав уже так приємно пахти, додаю сюди соєвий соус, лимонний сік. Все перемішую, нехай це все закипить та повариться хоча б хвилинку. Тепер викладаю сюди креветки. Зараз уже потрібно робити все швидко, бо креветки готуються буквально 1,5-2 хвилинки і вони будуть готові. Все це підсолюю, додаю гранульований чесничок та чорний мелений перець. І, як я сказала, обсмажую буквально 1,5-2 хвилинки. Більше двох точно не варто, на мій погляд. Звісно ж, креветки перевертаю і обсмажую з двох боків. І одразу, як тільки перевернула на другий бік, додаю зелень. І все, можна вимикати. Подавати такі креветки можна з рисом, з пастою, або, в принципі, як по-нашому, з картопелькою. Рецепт займе у вас максимум 10 хвилин, це 100%. Виходить дуже смачно, ароматно. Готуйте, насолоджуйтесь. Щиро дякую вам за перегляд і всього вам найкращого.